Іродіада? Ось так зустріч. Івану Петровичу Ковалюку ці перегони ще вилізуть боком. Давно ви її знаєте? Ми взагалі з Качечкою раніше найкращими подругами були. Я не розумію, як ви могли виписати пацієнта в такому стані. Ви ще пошкодуєте, що затіяли цю брудну гру. Що вам треба? Поговорити, а ти чого дзвінок скидаєш? Я не відповідаю на незнайомі номери. То давай познайомимось. Як ти? Викличте швидку. Не хвилюйся. Я все зробив. Доброго ранку, Іване Петровичу. Доброго. Сподіваюся, що і вечір теж буде добрий. До речі, сьогодні ж треба оформити заявку на медикаменти. То розшукай Ларису Анатоліївну, нехай вона її зробить і занесе мені на підпис. І на другу половину дня ніяких зустрічей мені не призначай. А добре, Іване Петровичу. А що сьогодні ввечері, напевно, якийсь важливий футбольний матч? Ні, сьогодні я йду на іпподром. Ви захоплюєтесь перегонами. Ну, не стільки я, скільки моя теща. Нещодавно дізналася, що королева Британії цікавиться перегонами. І тепер жодних важливих змагань не пропускає. І мене з собою бере. І скажу, що мені вони теж подобаються. Особливо, коли моя ставка на тоталізаторі виграє. То що ж, невеличка надбавка до зарплатні ще нікому не заважала. Я дивлюся, у Івана Петровича гарний настрій. Він сьогодні йде з тещою на іпподром, ввечері навіть всі зустрічі скасував. Слухаю вас. Доповідь? Для товариства протидії впливу магнітних бур. А чому ви мені телефонуєте? Іван Петрович обіцяв і не відповідає. Буде вам доповідь. Можете збирати на завтра людей і не забудьте запросити ЗМІ. У вас тиск 180 на 140. У мене гіпертонія і метеозалежність, а таблетки залишились вдома. Видіть мені щось від тиску і висадіть на найближчій зупинці. Я вам веду гіпотензивний препарат, але нікуди не відпущу. У вас гіпертонічний криз, ви ледь не знепритомніли на вулиці. Поки тиск нормалізується, будете під наглядом лікаря. Та я сама лікар за освітою. Тоді маєте знати, що з таким тиском ризик інсульту або інфаркту дуже високий. Та не хвилюйтеся ви так, Євдокія Львівна. Був я в букмекерській конторі, зробив ставку на Алмаза. Хоча я особисто вважаю, що фаворит Карат. Ні, ми довіримося вашій інтуїції. До вечора, мамо. Іване Петровичу, дзвонили з міністерства. Просили нагадати, що ви маєте прочитати доповідь для членів товариства протидії впливу магнітних бур на тему психосоматичні сезонні залежності. Так, я познайомився на семінарі з головою цього товариства. Ну, гаразд, десь так наприкінці тижня я прочитаю доповідь цим повелителям бур. Іване Петровичу, вашу доповідь чекають вже завтра. Як завтра? Ми ж дату не обговорювали, то в мене ще і доповідь не написана. Ну, не я ж дату призначала. Мені сказали, що вашу доповідь чекає багато людей. Будуть посадовці з міністерства, журналісти. Це справжній зоряний час, як я вам заздрю.
Якби я не була така зайнята, я б теж прийшла послухати вашу доповідь. Мгм. Ну, тиск трохи знизився, але все одно ще зависокий. 160/100. У вас є які-небудь хронічні захворювання? Крім гіпертонії, метеозалежності, ні на що не скаржусь. А, можливо, ви сьогодні потрапляли в якісь стресові ситуації, там проблеми на роботі або в особистому житті, ні? Ні. Послухайте, я сама лікар, тому не потрібно мені розповідати байок, що всі хвороби від стресів. Угу. У швидкій мені ввели магнезію, тому я можу йти додому. Ні, стоп. Додому я вас не відпущу. Доки не обстежу. Гаразд. Я здам кров і сечу і сподіваюся, що ви залишите мене в спокої. Боляче. У вас гематома у ділянці малої гумілкової кістки. Швидше за все, забій м'яких тканин. Пощастило. Крім цієї гематоми і збитого ліктя, інших пошкоджень немає. Але нога сильно болить. Може, у мене перелом? Немає у вас ні перелому, ні тріщини. Місце удару навіть не набрякло. Але ми обстежимо. Йосипівна, візьміть каталку і відвезіть пацієнта на рентген нижніх кінцівок. Анна Йосипівна, а ви не знаєте, чому Іван Петрович скасував вечірню п'ятихвилинку? Він у відрядження їде? Ні, він на іподром іде. А весь персонал тепер буде молити, щоб його кінь переміг. Інакше завтра всім буде непереливки. Іван Петрович буде дуже нервовим. Ну, що поробиш? Азартна людина. Не сподівався, що Іван Петрович теж схильний до цієї зарази. Азартні люди дуже ненадійні. Котику, прийшли когось з міністерства на цю доповідь. Нехай подивляться на провал Ковалюка. Ні, не підготує. Ніхто з лікарів не зможе йому допомогти з цією темою за один день. Я в цьому впевнена. Іродіада? Ось так зустріч. Інга, привіт, що ти тут робиш? Не повіриш, здаю аналізи. Тиск високий. Де б ми ще зустрілися? Слухай, у нас тут є кафе. Ходімо, поговоримо. Ну, то спочатку зайдемо у лабораторію, я накажу, щоб це перевірили в першу чергу. Олег Сергійович, у вас сьогодні небагато пацієнтів? Ну, поки один хлопець з підозрою на травму малої гомілкової кістки. Медсестра повезла його на рентген. Тобто ви зараз не дуже зайняті? Іване Петровичу, скажіть прямо, що вам від мене потрібно? Я хотів доручити вам написати доповідь ось на цю тему. Здається, ви казали, що під час служби ви вивчали питання природи психосоматичних хвороб військовослужбовців. Так. І навіть написав кілька статей. Скажіть, а чому ви самі не можете написати цю доповідь? Вона потрібна вже на завтра, а я не встигаю. Я зрозумів. У вас же ж сьогодні кінні перегони. А тут якась наукова доповідь. Як швидко у нас в лікарні всі новини поширюються. Блискавично. Хоменко, потрібно терміново зробити загальний аналіз сечі. Добре, Родіада Максимівна. Тільки закінчу перевіряти кров пацієнтки і все зроблю. Хоменко, ти не зрозумів. Цей матеріал треба дослідити в першу чергу. Чи ти хочеш неприємностей? Ні, не хочу. Але це кров якоїсь нервової пацієнтки, і мене попросили не затримуватися з її аналізами. Ці пацієнти іноді бувають такими хамовитими, нервів на них не вистачає. Ого. Але я завжди таких пацієнтів ставлю на місце. Це ти. А у наших лікарів кишка тонка. Тремтять за свої посади. А чия це пацієнтка? Лікаря Павленко, а прізвище... Іродіада, ходімо, не будемо заважати лаборанту, я ж нікуди не поспішаю. Ходімо. Ну, є же нормальні пацієнти. Так, Васильченко Інга. І тут Васильченко. Ха. Так це ж вона і є.
І ще й знайомий Родіади. Та що ж це таке? Надю, а що сталося? Та доправили до нас по швидкій пацієнтку нервову з гіпертонічним кризом. Взяли у неї кров на аналіз, відправили на збір сечі, вона зникла. Ніде не можу її знайти. Та не панікуй. Може, у неї цей криз не вперше. Відчула себе краще і пішла. Що нам тепер поліцію викликати, щоб її знайти? Просто випиши її, та й все. Добре. Слухай, а ти зараз вільна? Так, поки що в мене пацієнтів немає. От і добре. До тебе таке прохання. Надя, зроби послугу. Тут треба написати невеличку доповідь ось на цю тему. Психосоматичні сезонні загострення. Іване Петровичу, вам краще звернутися до Гурського. Йому ця тематика ближче, правда? Гурський сьогодні вихідний. А доповідь потрібна на завтра. То виручай, будь ласка, я тобі потім відгул дам. Потім. Арсен, рентген ще не готовий, але нога сильно болить. Я думаю, у мене перелом. Я розумію, що Карат слухається тільки мене, але що я можу зробити? Клятий форс-мажор. Так, приїжджай, я в лікарні швидкої допомоги. Так, гарні новини. Кістка ціла. Якщо нога ще болить, я попрошу медсестру зробити вам місцеве знеболювальне, тугу пов'язку і можемо вас виписувати. А ви впевнені, що ваш рентгенівський апарат справний? Апарат справний. Але я бачу, не дуже раді, що відбулися легким забоєм після аварії. Просто мені сьогодні виступати на перегонах. Я ж окей. А з такою ногою я не зможу вправно керувати конем. Ну ось як. Наш головний лікар теж збирається на перегони. Сьогодні розігрується великий приз. Я не можу осоромитись, залиште мене в лікарні. Я не маю підстав вас госпіталізовувати. Візьміть оці знімки і висновок. Покажете їх своєму спортивному лікареві. Ну, а він нехай вирішує, як бути. Лікар змусить мене брати участь у перегонах. Просто мій кінь Карат фаворит. Але я не зможу перемогти з хворою ногою. Залиште мене в лікарні на один день, на якісь додаткові обстеження. Я вам добре віддячу. Хабаря мені пропонують. Вдячність за допомогу. Розмова закінчена. Забирайтеся з лікарні, якщо ви не хочете, щоб я викликав поліцію. А пам'ятаєш, як ти знепритомніла, коли в нас була перша практика в операційній? Ага, так. Я саме тоді зрозуміла, що боюся крові. Тому пішла в психіатрію. А як у тебе з кар'єрою? Та ким тут працюєш? Заступником головного лікаря з медичної частини. Але це тимчасово. Скоро я стану головним лікарем цієї лікарні. Ти краще про себе розкажи. Заміжня, чи є діти? В мене все добре. Діти, сім'я. Я щаслива. А ти? Щаслива з Ігорем? А з яким Ігорем? Ну ти даєш. Відбила в мене хлопця в інституті, а тепер не пам'ятаєш навіть, як його звати? А, ти про Ігоря з нашої паралелі. То ми з ним давно розійшлися. Для мене на першому місці кар'єра. От очолю цю лікарню, тоді вже подумаю про сім'ю. До речі, Інга, а не хочеш мені допомогти? По старій дружбі. По дружбі? Ну, добре, просто допоможи колегам. Що потрібно робити? Полежати у відділенні, обстежитися, а заодно придивитися до персоналу. Чому б ні? Але ж як мені затриматися в лікарні, я ж просила лікаря мене відпустити. Зараз щось придумаємо. О, а чого це ви? З хворою ногою ходите і без супроводу. Лікар заявив, що в мене немає перелому і відмовився лікувати. Але нога дуже болить. А ви йому про це сказав? Так, але він не хоче мене слухати. Дізнався, що я учасник перегонів, які він ненавидить. І, певно, вирішив на мені відігратися. То ви ж окей? Так. Сьогодні повинен брати участь у боротьбі за головний приз. А на якому коні? На караті. Але як назло пошкодив ногу, не знаю, як бути. Ну, вас може оглянути і інший лікар, там Павленко. Вона зайнята.
Слухайте, а давайте я вас проведу у палату і полежите, відпочинете до ранку. А перегони нікуди не втечуть. Прошу. О, Надія Григорівна. А вам результати вашої пацієнтки вже не потрібні, бо ви за ними щось не заходите? Вибач, Руслан, мені тут Іван Петрович одну роботу доручив, зовсім замоталась. А пацієнтку я виписала. Де ти взяв її сечу? Так Іродіада принесла. Вони з цією пацієнткою, по-моєму, подруги. Зараз у кафе разом сидять. А, ну тепер зрозуміло, куди вона поділась. Так, ну аналізи чисті. Схоже, у неї справді хронічна гіпертензія. Дякую. А ви вирішили освоїти психіатрію? Та ні, це для Івана Петровича. Я якраз у психіатрії мало розуміюсь, тому й доводиться все вивчати. Сиру роботу якось не у моєму характері підсовувати. Так а чого ви не відмовились? Не можу. Пацієнтів у мене немає, і навіть подруга Іродіада не потребує моєї допомоги. Тому доведеться вивчати. Доброго дня. Доброго. Я шукаю В'ячеслава Горового. Він до вас потрапив з травмою ноги після аварії. А ось його лікар. Олег Сергійович, тут до вашого пацієнта прийшов відвідувач до В'ячеслава Горового. Що зі Славком? Я його тренер. В нього серйозна травма? Він взагалі зможе брати участь у перегонах? Звичайно, зможе. І навіть сьогодні. Я його виписав і вигнав з лікарні. Нічого не розумію. Він щойно мені дзвонив і сказав, що його помістили в палату. Пацієнт з лікарні не виходив. Значить, цей симулян вже з кимось домовився. І я здогадуюсь, з ким. Івану Петровичу Ковалюку ці перегони ще вилізуть боком. Іване Петровичу, я вимагаю пояснень. На якій підставі ви залишили у лікарні здорового пацієнта? На підставі його скарг. А може, він вмовив вас його залишити? Я бачу, ви вже й прибуток підраховуєте від вашої з ним угоди. Взагалі-то я підраховую бюджет вашого відділення на наступний квартал. І щось ніяк не второпую у ваших натяків. Не прикидайтесь. Я знаю, цей хлопець жокей. І має сьогодні брати участь у перегонах на коні фавориті. Всі ставлять на його перемогу. Але ви його госпіталізували. Залишається зробити ставку на іншого коня і зірвати великий куш. Але це вже шахрайство. Олег Сергійович, що ви собі дозволяєте? У пацієнта хвора нога. І я вважав за необхідне залишити його в лікарні для спостереження. То ви ставите під сумнів мій діагноз. Тоді я наполягаю на проведенні консиліуму. І запрошу на нього фахівця-травматолога, щоб він провів незалежну експертизу. Ви ще пошкодуєте, що затіяли цю брудну гру. Добрий день. Добре. На роботі з арештувань навернувся. Здається, руку зламав. Мені до лікаря треба. Звичайно. Проходьте у діагностичне відділення до лікаря. Доброго вечора. Туди. Так, психосоматичне загострення це. Ну і завдання вам підкинув Іван Петрович. Тут без фахівця не обійтися. Ну, де я його візьму? І Гурський, як назло, вихідний. І відмовитись не можу, тому що пацієнтів у мене немає. Я не знаю, що робити. Лікарю, я до вас. Так, але я передала ваші результати аналізів Іродіаді Максимівні. Вона вам хіба не казала? Сказала, але я до вас з іншого питання. Мене турбує колір моїх очей. Мені здається, що у мене пошовкли склери. Ну, давайте подивимось. Дозволите? Сідайте. Так, і справді пожовкли. Але вранці під час огляду ніби мали нормальний колір. Може, це реакція на ліки? Може. Але не можна виключати початок інших хвороб. Давайте перевіримо вашу печінку. Я згодна. Лариса Анатольовна, проведіть, будь ласка, пацієнтку на ОЗД, а я піду до Хоменка і попрошу перевірити кров. Тепер не гепатит. Добре, ходімо. Вибачте,
А ви не підкажете, де тут палати знаходяться? Потрібно пройти коридором і повернути за ріг. Дякую. О, а ви що ж тут робите? Лікар вас виписав. Ну, черговий виписав, а головний залишив на обстеження. Нога дуже болить. А що ж ви з хворою ногою в коридорі робите? Туалет шукаю. Ходімо, проведу і допоможу дійти. Ходімо. Почекайте, поки тут. Надія Григорівна підійде, що не отримує результати аналізів і УЗД. Мені здалося, що ця лікар не задоволена тим, що я знайома Іродіади Максимівни. Напевно, вона її недолюблює. Не думаю. Просто Іродіада Максимівна керівник, а Надія Григорівна її підлегла. А Іродіада Максимівна хороший керівник? Керівник як керівник. Ви, напевно, боїтеся, що я ваші слова передам Іродіаді? Не хвилюйтеся, я сама знаю, що вона за людина. Давно ви її знаєте? Ще зі школи. Разом вступили до медичного. Ми взагалі з Качечкою раніше найкращими подругами були. З Качечкою? Так Іродіаду в інституті працювали. А хочете дізнатися, чому? Ну, звісно, хочу. Дякую, в туалеті я сам впораюся. І до палати теж якось доберуся. Може, добрий вечір має рацію? І ви не такий хворий, яким хочете здаватися. Залиште мене нарешті в спокої. Дивно, коли він встиг руку вилікувати. О, Надю, доповідь принесла. Яка ж ти розумниця. Іване Петровичу, ви вибачте, але я не зможу її написати. Мені потрібен цілий день, щоб вивчити всі матеріали, а потрібно пацієнткою займатися. Якою такою пацієнткою? Ти ж казала, що вона зникла. А я помилялась, вона у лікарні. І у неї виявлені дуже підозрілі симптоми, які можуть вказувати на гепатит. До того ж, вона подруга нашого Ірода. Ну, уявляєте, що буде, якщо Іродіада Максимівна побачить, що я не займаюсь пацієнткою? То Іродіаду Максимівну ти боїшся. Тобто поважаєш. А мене ні. Ну, Іване Петровичу, ну що ви? Ну, зрештою, це була ваша ідея з цією доповіддю. От я особисто від неї не бачу ніякої користі. Я би за гроші її не взялась писати. То ти думаєш, що я за цю доповідь гроші взяв, так? Що я, шахрай? Іване Петровичу, в мене на думці такого не було. Знаєте що? У вас, по-моєму, сезонне загострення. От я пропоную вам його описати і використати у своїй доповіді, як приклад. Як здоров'я, Джигіт? Кажуть, тебе виписують. Черговий лікар хотів виписати, але головний залишає. То може і він передумає. Тільки не по ногах! Сам винен, ідіот! Що тут відбувається? І після того, як вона провалила іспит з урології втретє, професор зглянувся і поставив їй трійку. Але у покарання скерував її у відділення виносити качки за пацієнтом. Після того Іродіаду стали називати Качечка. А їй, до речі, це прізвисько дуже підходить, особливо, коли вона стоїть над душею. Кря-кря-кря! Що за пташиний базар? У вас що, роботи немає? Іродіада Максимівна, а ми обговорюємо шампунь дитячий. Так, ви маєте його знати, там ще качечка намальована. Я вже давно не користуюся дитячим шампунем. Займіться справами, а то вам буде не до сміху. Вибачте, що відволікаю. Я ортопед-травматолог, доктор медичних наук. Мене запросили на консиліум.
Інга, я просила тебе допомогти мені знайти моїх недоброзичливців, а не розпускати плітки. Це ж підриває мою репутацію. У мене і в думках не було тобі шкодити. А навіщо ти розказала, що мене прозвали качечкою? З мене вся лікарня сміється. Ну, але ж мені потрібно було якось втертися в довіру. Тільки так можна вивести людей на відверту розмову. Я сподіваюся, ти їм більше нічого не розказала? Не хвилюйся. Про стриптиз у гуртожитку та про те, як ти вперше спробувала спирт і заснула у морзі, я промовчала. Дякую на цьому. Ти щось про мене дізналася? Поки що нічого цікавого. Часу було обмаль, але я обов'язково дізнаюсь. Тобі треба поспішати, Павленко ж не дурна. Вона швидко виявить, що ти симулюєш. Надія Григорівна, аналіз вашої пацієнтки на гепатит негативний, але незначно підвищений білірубін та лужна фосфатаза. Може, у подруги Ірода без спідниці холецистит? Може. Треба подивитись результати її УЗД. А, слухай, Руслана, а що це за нове прізвисько? Чому Ірод без спідниці? А ви що, не знаєте? Так вона ж у молодості у гуртожитку стриптиз танцювала. Вже вся лікарня про це гуде. Нема вам чим зайнятися. Тільки плітки поширюєте. Так, рецидив загострення має 4 стадії. Перша ініціальна. Такими темпами я до ранку це буду набирати. Я зайнятий. Іване Петровичу, можна? О, Лариса, а ти вмієш на комп'ютері швидко набирати? Взагалі-то я закінчила курси стенографіста. Супер! Треба набрати текст доповіді. Я надиктую. Тільки зробити це до початку перегонів. Бо якщо я спізнюся хоч на хвилину, моя теща мене живцем з'їсть. А як же консиліум? Який консиліум? Ну, щодо ноги пацієнта. Приїхав професор-травматолог, і вони разом з Добровечором збираються його оглянути. Може сказати, щоб вони це робили без вас? Та ні, треба йти. Бо через його ногу мене з роботи звільнять. Ну ось чому все сьогодні саме на мою голову? Повністю, колега, з вами згоден. Кістка не ушкоджена. Я впевнений, що Ковалюк, користуючись службовим становищем, утримує у лікарні здорову людину. У нього, крім легкого забою ноги і садна на лікті, ніяких ушкоджень немає. Олег Сергійович, мені потрібно з вами поговорити. Анна Йосипівна, ми з професором зараз дуже зайняті. Давайте оглянемо пацієнта. Я зроблю офіційний висновок його здоров'я. Угу, так. Я ще таких некомпетентних лікарів не бачила. Я тобі пізніше передзвоню. Результати ваших обстежень готові. У вас незначне запалення жовчного міхура. Треба просто посидіти на дієті і амбулаторно пропити деякі ліки. У стаціонарі знаходитись немає сенсу. Ви мене виганяєте? Та ні, не виганяю, виписую. А навіщо ви тут знаходитесь? Чи ви ще не все дізнались про нашу роботу? Я не розумію, про що ви говорите. Все ви розумієте. Шпигуєте ви для Іродіади. А щоб викликати довіру в наших лікарів, розповідаєте всілякі байки про свою подругу. Я не погоджуюсь з вашим висновком. І вимагаю перевірити мої аналізи. Я лікар і знаю права пацієнтів. Добре, я обстежу вас повторно. Але тільки після того, якщо цю вказівку дасть мені головний лікар. Угу? Колега, я не розумію, як ви могли виписати пацієнта в такому стані. У нього все тіло в забоях, і рука набрекла, можливо, навіть зламана. Швидше за все, лікар «Добрий вечір» формально поставився до обстеження пацієнта. І обстежив лише його нижні кінцівки. Помиляєтесь. Я обстежив пацієнта повністю. І слово честі офіцера, уранці у нього таких гематом не було. Іване Петровичу, а ви бачили сліди побоїв у хлопця? Ні, я не встиг його оглянути. Пацієнт дуже скаржився на погане самопочуття, то я його залишив у лікарні для подальшого обстеження. Все це дуже дивно. Гематоми зовсім свіжі.
Можу з упевненістю сказати, що вранці їх бути не могло. Пацієнт отримав ці побої в лікарні. Що у вас тут відбувається? Я не знаю. Ви що, натякаєте, що його побили з мого відома? Ну, це вже занадто. Я зараз викликаю поліцію, і нехай вони шукають, хто його побив. Не треба поліцію, ви зробите тільки гірше для мене. Я все вам розповім. Іродіада Максимівна, добре, що я вас зустріла. Іван Петрович зараз дуже зайнятий, а нам терміново треба подавати заявку на поточний місяць на медпрепарати. Підпишіть її замість нього. Так, а навіщо стільки медичного спирту? Для процедур, ну ми завжди стільки замовляємо. Не хвилюйтеся, ніхто його пити у морзі не буде. Лариса Анатоліївна, а ви на щось натякаєте? Та ні. Я просто чула, що медики-студенти, коли вперше чергують у морзі, випивають півсклянки чистого спирту. Це традиція у них така. Чи, може, люди брешуть? Брешуть. А деякі ще й багато базікають. На мене полюють люди, які не хочуть, щоб Карат сьогодні переміг. Вранці я втік від бандита, який намагався зламати мені ноги. Я думав пересидіти у вас в лікарні, але він знайшов мене і тут і знову напав. А чому ви відразу не заявили у поліцію? Ви не розумієте, на мене полює мафія, яка контролює підпільний тоталізатор. Поліція тут не допоможе. Мені залишається або відмовитись від перегонів і заплатити величезний штраф, або стати калікою. Ну, або отримати медичний висновок, що не можу сісти в сідло через травму. А якщо це все правда, то чого не можна просто поступитися перемогою іншому коневі? Тоді мене розіруть на шматки всі, хто поставив на фаворита. Мене врятує тільки одне, якщо мого коня знімуть заїзду і всі ставки на нього скасують. Але без поважної причини мене чекає дискваліфікація, плюс величезний штраф. А ви знаєте, хто найняв цього бандита? Я думаю, хтось, хто зробив велику ставку на найближчого суперника Карата. Коня по кличці Алмаз. Він не зможе брати участь в сьогоднішніх перегонах за станом здоров'я, якщо ви не проти. Я не заперечую. Але треба повідомити поліцію і ЗМІ. Люди повинні знати, що відбувається навколо цих ігрищ на гроші. Ну, з поліцією я зв'яжуся, а вам дуже вдячний, колега. Лікарю, я вже півдня чекаю. Ви ж сказали, що В'ячеслав здоровий. Йому треба їхати на іподром. Він залишиться у лікарні і сьогодні брати участь у перегонах не буде. Це катастрофа. Я можу його побачити? Так, пройдіть у відділення. Щось знайоме обличчя. Це хто? Тренер, напевно, підраховує збитки, бо його жокей не у формі. До перегонів 2 години. Я дізнаюсь, хто найняв цього бандита. Арсен, заспокойся. Мене залишають в лікарню. В мене буде висновок про травми, нам не треба турбуватися про неустойку. Та я не про неустойку хвилююся. А якби цей костолом зламав тобі ноги? Ноги в мене цілі. Серйозних ушкоджень немає. Але я думаю, може плюнути на все і піти вчити дітей кататись. Ну, хто там ще? Іване Петровичу, у нас конфліктна ситуація. Я обстежила пацієнтку і вважаю, що вона може продовжувати лікуватися вдома, а вона наполягає на повторному обстеженні. Надя, я дуже зайнятий. Ще не вистачало, щоб пацієнти вчили нас, як їх лікувати. Іване Петровичу, між іншим, я теж лікар. Ваша колега завідує відділенням. Вибачте, я думав, що то лікар Павленко сама зайшла. Колега, а чого ви у себе не лікуєтеся? Бо я завідую психіатричним відділенням, а до вас вона швидка доправила. Ага. Де результати обстеження? Ось, будь ласка. Так. Угу. Ну що, я цілком згоден з Надією Григорівною.
У вас холецистит, а його можливо лікувати амбулаторно. Але якщо ви хочете залишитися у нас в лікарні, то я можу призначити вам більш вузьке обстеження. Я згодна. І хто ж тоді буде займатися пацієнткою? Я Ви ж зайняті. для колеги я знайду час. Прошу. Надія Григорівна, Так. пацієнтку, яку ще зранку до нас доправила швидка, час виписувати. Я думаю, вона симулює. Чому ви так вирішили? Ви що бачили результати її обстежень? Я дуже добре знаю цю жінку. Покажіть мені її аналізи, і я буду думати, як з нею бути. А у мене їх нема. Вашою знайомою особисто займається Іван Петрович. Вона, до речі, у нього в кабінеті. Зовсім знахабніла? Негайно вийди і забирайся геть із лікарні, симулянтка. Це не тобі вирішувати. Мене в лікарні залишив твій керівник Іван Петрович. Навіщо? Я допомагаю йому написати доповідь. Він хороша людина, а психосоматичні захворювання – тема моєї дисертації. Тому завтра у нього буде блискучий виступ. Інга, поясни мені, навіщо ти підриваєш мою репутацію? Навіщо ти розпускаєш плітки? Чому плітки? Я розповідаю про тебе тільки правду. Твої колеги повинні знати, з ким вони працюють. Ти заради цього лягла у лікарню? Ні. У мене дійсно був гіпертонічний криз. Після відвідування центру запліднення. І лікарі порадили мені залишити надію на те, що я можу стати матір'ю. Мені навіть штучне запліднення не допоможе. Мені дуже шкода, але чому ти вирішила відігратися на мені? Пам'ятаєш Ігоря, якого ти в мене відбила в інституті? Він був тобі потрібен тільки для розваги. А я його любила і чекала від нього дитину. А після того, як побачила його в твоєму ліжку, зробила аборт. Невдалий. Це через тебе. Я залишилась зовсім самотньою. Значить, ніякого чоловіка і сім'ї у тебе немає. Ні. І, напевно, не буде. Поспішаєте на іподром? А що, всі справи завершено і можна насолодитися красивим змаганням. Навіть коли заздалегідь відомо, хто переможе. Ох, Вам самому не гидко брати участь у цьому лицемірному видовищі? ну а чого? Спортивний тоталізатор законом не заборонено. Я сам поставив на Алмаза. І ще до того, як дізнався, що фаворит не буде брати участь у перегонах. Я розумію, що це катастрофа. Так. Але Карат сьогодні не побіжить. Я згадав, де я його бачив. Сьогодні вранці, в букмекерській конторі. І він, до речі, теж поставив чималеньку суму на Алмаза. Ми ще обговорювали наші шанси на виграш. Отже, він знав, що його підопічний не зможе брати участі сьогодні у перегонах. Угу. Може, тренер і найняв бандита, щоб покалічити хлопця? А можливо. Треба простежити за ним і викликати поліцію. Тут тільки половина, так не піде. Чому так мало? Тому що ти не доробив справу до кінця. Але ж хлопця на перегонах сьогодні не буде. Досить балакати. Бери, що дають і забирайся. Ось як ти заговорив. Нехай буде по-твоєму. Я зламаю ноги. Тільки не жокею. Не сіпайся!
бо доведеться збирати тебе по кісточках. Як ви вчасно, цей гад погрожував мені, його треба здати в поліцію. Здамо, обов'язково здамо. Разом із вами. А мене за що? За злочинну змову і замах на В'ячеслава Горового. Ми записали вашу розмову на телефон, і це доказ, що ви найняли цю людину, щоб побити В'ячеслава. І цю гру ви вже програли. Не можу повірити, що це Арсен наняв бандита, щоб зламати мені ноги. Він же заробляв на мені хороші комісійні. Навіщо йому мене калічити? Він програв на підпільному тоталізаторі та багато заборгував бандитам. А для того, щоб відігратися, він позичив гроші і всі поставив на перемогу Алмаза, ну, щоб зірвати джекпот. А ще для цього треба було усунути вас як фаворита. Ну, а ноги мали бути поламані для надійності. Цей мерзотник сяде в тюрму. Але своєї мети, на жаль, він домігся. Його ставка виграє. Не виграє. Я буду брати участь сьогодні у перегонах. У мене ще є час стигнути на іподром. А як же ж ваша рука? Перелому в мене немає. Прийму знеболювальне, і сьогодні ми з Каратом переможемо. Всім назло. Ну, гаразд, тоді я викличу таксі і поїдемо разом. А ви по дорозі до іподрому не викинете хлопця з машини? Він ж поховає всі шанси вашого Алмаза на перемогу. Лікарю, добрий вечір. Я визнаю лише чесні правила боротьби. А хто переможе, покажуть перегони. О, доброго ранку, Іване Петровичу. Доброго дня, Івана Петрович. Навіть не привітався. Кінь, на якого він вчора поставив, прийшов другим. А переміг наш вчорашній пацієнт. Сам винен. Міг би цього пацієнта до самого ранку в лікарні протримати. Нічого, заспокоїться, не перший раз програє. А склери чисті. Ну, зізнавайтесь, що пили, щоб вони не були жовтуватого кольору? Морквяний фреш. Так і знала. Вибачте мені мою цю хитрість, але я повинна була залишитись в лікарні, щоб де з ким поквитатися. Я щойно зустріла Іридіату в коридорі, і від її зверхності не залишилося сліду. Ну, я, чесно кажучи, думала, що ви незадоволені роботою наших лікарів і шпигуєте для Іродіади. Та ні, це все нерви. Лікарі вашої лікарні просто чудові. І я рада, що з усіма вами познайомилась. А ще я рада, що змогла допомогти Івану Петровичу. Сподіваюсь, йому сподобалась доповідь. Івана Петровичу, я вам чай принесла. Може, вам заспокійливого накрапати? Івана Петровичу, ну що за дитячий садочок? Я розумію, що вам прикро, що ви і ваше теща вчора програли, але навіщо у мовчанку грати? Ви вчора на іпподромі. Голос зірвали. Івану Петровичу, дзвонили з товариства протидії впливу магнітних бур. За годину вони чекають вас з доповіддю. Іван Петрович не зможе виступати. Він вчора на іпподромі голос зірвав. Так, це проблема. Що ж робити? На цю лекцію має приїхати Тимофій Дмитрович і журналісти, а скасовувати вже пізно. Я здогадуюся, що доповідь хороша. Я знаю, хто її писав. Ви хочете, щоб я прочитала доповідь замість вас? Ну, не знаю, чи викличе ця доповідь овації, але червоніти за неї точно не доведеться. Гаразд? Я прочитаю доповідь.
Гарно ви вмовили, Родяну Максимівну. Я й не знала, що без голосу можна бути таким красномовним. Я й сам не сподівався.